5 з 5 перемог та понад 50 забитих голів. З таким результатом повернулись тернопільські флорболісти з другої ліги другого туру чемпіонату України з флорболу серед чоловіків. Це був другий тур регулярного чемпіонату України з флорболу у другій лізі в місті Ужгород. Два дні були змагання. За цей час ми зіграли 5 матчів, 3 матчі в перший день, 2 матчі в другий день і 5 з 5 перемогли. Загалом у чемпіонаті України з флорболу змагались 8 команд з різних куточків країни. А гра була доволі напруженою, кажуть вікторіанці. Була гра з One Moment, з Коломиї. Це була така досить напружена гра, але ми дожали і виграли. Було досить важко, але ми впорались. Підготовка тривала місяць чи два, ми тренувалися як і фізично, так і технічно. У кожній команді від 12 до 15 гравців. Всі вони різні за віком. Наймолодший у флорбольному клубі «Вікторія» Ростислав, йому 13. Займається цим видом спорту вже 5 років. Флорбол мені подобається через те, що це командний вид спорту. Тут ти можеш познайомитися з новими друзями, ти можеш відкрити себе, ти зможеш грати, відчувати, як хто вірив в себе. Гравці запевняють, не лише самі підтримують один одного, а й отримують неабияку підтримку від тренера. Він підказує, що варто змінити у техніці, аби досягти високих результатів. Щоб відкривався більше як гравець і грати більше цікавіший флорбол. З кожною командою швидше була така непроста гра, як тактично, так і фізично. Але з нашою командою люба команда була підсилена. Вирішальним у чемпіонаті України з флорболу буде третій тур, який пройде у Львові вже навесні наступного року. До підготовки, кажуть вікторіанці, докладуть ще більше зусиль, аби знову повернутися додому переможцями.